Христа, людям всем расскажи, на кресте Він страждал, чтобы все могли жить, расскажи про Христа, нехай знают усі, є спасіння для них в Ісусі Христі. Скільки гине людей, рідних, близьких, чужих. Скільки гине людей, чи сказав ти для них. Скільки гине людей, рідких, хоти до вина. Розкажи про Христа, людям всім розкажи, на Христі Він страждав, щоб усі могли жить. Розкажи про Христа, нехай знають усі, є спасіння для них. Ісусі Христі. Скільки гине людей на дорозі землі, скільки гине людей, мовчати не смій. Скільки гине людей, нехай твої уста кожен час, кожен день кличуть їх до Христа. Розкажи про Христа, людям всім розкажи, на Христі Він страждав, щоб усі могли жить. Розкажи про Христа, нехай знають усі, є спасіння для них в Ісусі Христі. Розкажи про Христа, людям всім розкажи, на Христі Він страждав, щоб усі могли жить. Розкажи про Христа, нехай знають усі, є спасіння для них.